Mr. President, пане президент, панове міністри, мені надзвичайно приємно бути тут. І справді, це 24-й саміт ЄС-Україна. Це надзвичайний саміт. Сьогодні вранці звуки повітряної тривоги нам постійно нагадують про те, що ви протистоїте брутальному агресорові. Але той факт, що просто серед цієї війни ми тут все-таки сидимо і обговорюємо майбутнє України, демонструє, що ми значно, значно сильніші за цього агресора. І так і буде. І справді, якщо було дві масивні стратегічні помилки з боку Путіна, по-перше, він зовсім недооцінив хоробрість, а також рішучість українського народу. А по-друге, він абсолютно недооцінив єдність. І також дуже сильне бажання Європейського Союзу відстоювати Україну, стояти разом з Україною, скільки на це потрібно буде часу. І в такій атмосфері ми зможемо з вами обговорити сьогодні багато важливих тем. Пане президенте Володимире, ви розпочали з теми наближення, а також вступу і статусу кандидату. Мушу сказати, що вражає той прогрес, якого вже досягла Україна у тих семи кроках, семи етапах, відколи вже набула статусу кандидата. Прогрес, тому що, враховуючи, що я бачу тут усіх міністрів, які вчора надали справді вражаюче, продемонстрували глибину та широту тих тем, які вони просувають. І справді це і є, воно і слугує найкращою гарантією, що ми будемо рухатися разом. Ми знаємо обмеження в часі, ми знаємо, що на нас чекає, ми знаємо, що важливо дуже, щоб з'явився звіт, який продемонструє прогрес впровадження, а також саме історію впровадження, втілення, імплементації. Але перш за все можу сказати, що я справді вражена надзвичайним об'ємом як знань, так і амбіцій, які ви продемонстрували і демонструєте щодня.